Матвію Володимир і Кремінський Василь, і Кремінський Василь, і той Матвій Володимир, і ще один хлопець. То кидали до них руські гранатами, спалили їх тут в селі. Так, а один хлопець, що з ними був, то якось отут в школі вони ховались, то через вікно якось втік. То не знаємо, треба, хто то був, а вони ті два згоріли, бо большевики кинули гранати і попалили їх.